Вітаю всіх глядачів каналу «Житомир. Єдина країна» в ефірі обласного телебачення. І впродовж наступних 50 хвилин для вас у цій студії працюватиму я, Ольга Степуренко. Уряд продовжив на 2017 рік програму «Теплих кредитів», що передбачає часткову компенсацію коштів фізичним особам ОСББ та житлово-будівельним кооперативам на термомодернізацію будинків. Загалом з бюджету виділили 400 мільйонів гривень. Чи знають про теплі кредити житомиряни, чи користувалися – зараз дізнаємось. Теплі кредити. Ви знаєте такої програми? Що це? Я таким не цікавлюся, не знаю. А житло треба утеплити, обов'язково у нас, але ж ми не знали, що є таке, можна кредит брати. Ні, я кредитами не цікавлюся. А утепляєте якесь житло? У мене нема за що 1200 пенсії, не утеплиш. І кредита вже пенсіонерам не дають. Чула, так, але ще немає квартири, щоб займатися цим. Батьки такого теж не... Батьки хотіли, але на той момент не було, по-моєму, не було місця, було десь літом. І на той момент всі консультували, що на даний момент немає бюджету на це. Але так дізнавались, вже зробили своїми силами. Ні, нічого не знаємо, тому що ми не користуємось і не довіряємо жодному банку. Державі довіряємо, любимо, а банкам ні. Там 30% держава повертає, да, за металопластикові вікна. Ви як вважаєте, хороший взагалі такий? Нормально. Все, що зменшує ціну, то нормально. Рекламу по телевізорі так чула. Планували, може, користуватись, задумувалися? Планувала. Ну, ще не зверталася нікуди по цьому приводу. Якщо держава дає таку можливість, то чого її не використати? Тим більше, що люди прості, вони не мають стільки грошей, щоб там вікна утеплити будинок, або там, наприклад, в селі там ту кришу поміняти, чи ще щоб будь-що двері. Ну, як люди виживають там на копійки, то понятно, що якби позитивно. То ви в цьому році плануєте зробити? Так. Щось чули ще минулого року. А цього року, можливо, хтось скористається. А ви особисто? Навряд чи, тому що грати з держави в такі ігри не в наших правилах. Люди, окрім того, що утеплюють свої будинки, маю на увазі в місті, вони ж можуть замість цього утеплювати і дачні масиви, так чи ні? І все інше. Я не знаю, на мою думку, це ініціатива нормальна, але я не буду користуватися нею. Добре, що така програма є, але я на цей кредит не претендую. Ну чому? Вас все утеплено? Тому що в мене утеплено, так. Я всім радив би ще навіть і не розказувати, що хтось винуватий. Поставити собі двохзонний лічильник, який я в себе поставив. Утепліть пінопластом стіни або ватою. Дуже багато є варіантів всяких. Поміняйте колишні дерев'яні вікна на євростандарти, зекономити щонайменше 5 градусів, щонайменше. Якщо раніше у вас у квартирі треба було дуже крепко гріти, бо було 17, 18, максимум 20, то коли ви зробите, проявите отакі ініціативи, то ви зекономите 5 градусів щонайменше. А це все гроші. І сьогодні в нашій програмі ми більш детально поговоримо про енергозберігаючі кредити, для кого вони передбачені та чим варто ними користуватися. Хочу обговорити це з гостями нашої студії, яких я вам і представляю. Отож, Максим Маслюківський, начальник відділу аналізу та прогнозування соціально-економічного розвитку Департаменту економічного розвитку, торгівлі та міжнародного співробітництва облдержадміністрації. Пані Лариса Жигадло, керівник ОСББ «Молочник». Добрий вечір. Пан Олександр Мотовиловець, керівник ОСББ «Шевченка 12А». Добрий вечір. Та представники банків Микола Шульга, заступник начальника обласного управління ПАД «Державний ощадний банк України». Добрий вечір. Та пані Вікторія Дмитрієва, заступник директора Житомирської обласної дирекції «Укргазбанк». Ми ось в такій компанії, думаю, різноманітні зібралися, аби все ж таки поговорити про ту ініціативу, яка вже є не один рік. Те, що люди сказали, що деякі не чули, я б хотіла, щоб пан Максим спочатку коротко сказав, що ж таке теплі кредити або енергозберігаючі кредити, скільки вони вже діється, програма уряду, і, власне, наскільки вона стала популярною на Житомирщині.
Хотілося б розпочати з того, що на сьогодні в Україні одним із напрямів вирішення питання зменшення навантаження на сімейний бюджет є при оплаті житлово-комунальних послуг, є впровадження в будинках та квартирах енергозберігаючих та енергоефективних заходів. Для того, щоб стимулювати населення на впровадження таких заходів в Україні, діє така програма, яка в народі називається «теплих кредитів». Ну, коротко, що це за програма і як вона працює. Держава відшкодовує частину кредиту, отриманого населенням ОСББ і ЖБК, в державних банках на придбання енергоефективного обладнання та впровадження його. Ну, тобто для того, щоб, допустимо, людина, яка хоче встановити собі котел на альтернативних видах палива або в квартирі поміняти вікна, вона, але не має вона на це власних коштів, вона звертається в будь-який державний банк, і якщо банк їй видає цей кредит, то держава неї відшкодовує частину такого кредиту від 20 до 35%. Це фізичним особам? Це фізичним особам, так. Да. Якщо, наприклад, людина взяла котел на альтернативних видах палива, держава неї відшкодовує 20%. Якщо це будь-яке інше енергозберігаюче обладнання чи матеріали – 35%. Але якщо людина взяла, допустимо, той самий котел, але вона є субсидіантом, то вона також відшкодовує 35% відшкодовують. Для ОСББ і ЖБК відсоток відшкодування трошки більший, там йде від 40% до 70%. Це вже залежить від того, скільки квартир в цьому ОСББ отримують субсидію. Ну, для прикладу, якщо в ОСББ є 100 квартир, із них 50 отримують субсидію, а 50 не отримують субсидію, то відповідно відшкодування буде це 70 плюс 40% поділити на 2, 55% буде для такого ОСББ відшкодування. Програма ця працює з 2015 року, і так само, як вийшла державна програма, в області було прийнято обласну програму. Так само називається на ноді теплих кредитів, і вона дає для мешканців області додаткове відшкодування по кредитам. Ну, ось, наприклад, людина, якщо вона отримала кредит і отримала відшкодування по державному бюджету, вона автоматично отримує відшкодування із обласного бюджету. Розміри там трошки інші. Ось для фізичних осіб іде 10% від суми кредиту, але не більше 1 000 гривень. Для учасників антитерористичної операції та членів загиблих учасників АТО іде 10% від суми, але не більше 2 000 гривень. Це плюс до державних відсотків. Так, це так? Додаткове відшкодування іде для жителів області, виключно для жителів області. І для ОСББ і ЖБК йде 10% від суми кредиту, але вже без верхніх обмежень. Ну, тобто 10% і все. Якщо коротко розповісти, скільки за минулий рік по обласній програмі теплих кредитів скористалися жителів області, то це 3264 фізичні особи та 12 ОСББ. Зокрема, сума відшкодування з обласного бюджету склала понад 3,1 мільйона гривень. Із них 3 мільйона гривень було фізичним особам і 100 тисяч гривень для ОСББ. Чому така маленька сума для ОСББ 100 тисяч гривень? Справа в тому, що в минулому році для ОСББ було граничне відшкодування 15%, але не більше 10 тисяч гривень. Зараз таке відшкодування зняли, і тому вже тільки за 2 місяці, які були відшкодовані за січень-лютий, вже було 26 тисяч відшкодовано тільки 6 ОСББ. Щодо фізичних осіб, то в цьому році у зв'язку з тим, що тільки січень-лютий прийшов, ніхто не проводив енергозберігаючі заходи, тому що погода на це не давала. То тільки 18 фізичних осіб отримали відшкодування з обласного бюджету на суму 17 400 гривень. Ну, це так, якщо коротко, по державній і по обласній програмі. Ось ця сума на цей рік 400 мільйонів. Про що вона говорить у співвідношенні з минулими роками? Це значно краще показник для громадян? Чи він прирівнюється до минулого? Розумієте, я б не говорив би, допустимо, 400... Ну, я розумію, тому що ще ж є додаткові програми, да, на місцях. Розумієте, так? Як? Справа в тому, що, наприклад, у нас по обласній програмі на минулий рік був передбачений лише 1 мільйон. Угу. Але ми видали вже більше, ніж на 3 мільйони. Тобто, сьогодні держава оголосила, що вона вже виділила 400 мільйонів, то це не означає, що це буде 400 мільйонів і все. Там пройде 2-3 місяці, цих коштів може не вистачить, там держава виділить ще определені кошти. Ну, тобто, це таке, поки що 400 мільйонів, а далі програма буде працювати. Це багато чи мало? Я б не сказав, що це багато, тому що в минулому році було використані мільярди. Ну, там я зараз помиляю, не можу... На минулий рік 800 мільйонів гривень, звичайно, планувалось. Але використали більше, там більше мільярда.
Угу, я зрозумію. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі 22-89-66. Якщо вас зацікавила тема енергозберігаючих кредитів або теплих кредитів, будь ласка, долучайтеся до нашої розмови, задавайте питання нашим експертам студії. Ну і ще на сайті адміністрації сьогодні готувалися до ефіру, з'явилася інформація, що за 2 місяці лише цього року вдвічі збільшено кількість місцевих програм співфінансування. Тобто громади активно долучаються до співфінансування. Окрім обласної програми, я так розумію, Так, є ще в нас районні та міські програми. Ось, до прикладу, в минулому році значить, у нас Баранівський район, Бердичівський район, Коростенський, Малинський і Романівський райони також видавали, вже, виходить, було державне відшкодування, обласне і ще плюс було міське. Да. Місто Житомир, він працює виключно для ОСББ, відшкодовує і відшкодовує не частину кредиту, а відсотки. І місто Новоград-Волинський також видає і ОСББ, і населенню. В цьому році поки що інформації на такої немає, наскільки більше їх прийняли. Ну, написано, принаймні було на сайті адміністрації, що вже прийнято 234 програми. Ну, це 204 – це мається на увазі по Україні. В області. Ні, в області не може бути ця інформація по Україні. В області у нас всього 23 райони і 5 міст, тобто максимум це 28. Тоді, значить, мали на увазі Україну. В Україні, так. Ну, давайте. Якщо дозволите, так, я можу прокоментувати інформацію, яка є в Державному ощадному банку. Окрім безпосередньо області, яка дуже, скажімо так, якісно працює по компенсації і в минулому році компенсувала день в день. Тобто, якщо кредит видавався в серпні місяці, гарантовано в вересні місяці, у 20-х числах вже приходила компенсація від нашої Житомирської облдержадміністрації, то в цьому році, окрім нашої облдержадміністрації, укладені вже договори на компенсацію по фізичним особам з Житомирською районною державною адміністрацією. Цей договір вже укладений. Далі підтримує також місто Новоград-Волинський, це Новоград-Волинська міська рада виділила кошти, і Бердичівська райдержадміністрація, вони рішення вже прийняли, залишилось їм проголосувати лише там про виділення певної суми коштів. По іншим райдержадміністраціям, зокрема і Новоград-Волинський район, і Чуднівський район, Радомський район, там Народичі, Малині, Мільчино, ті, які працювали або збирались працювати, вони поки що не виділили коштів. Тобто ми розраховуємо, що вони, можливо, знайдуть. По іншим районам ми не укладали договори, ну, принаймні, ініціатива має надходити саме від громад місцевих. Але, як мінімум, 3 точно працюють, окрім надійної, скажімо так, обласної державної адміністрації, яка не підводить клієнтів і жителів. Може, у вас є якась інформація по ОСББ, чи ви, ну, така теж статистична, от хто, з ким укладені угоди, окрім обласної програми і державної? По ОСББ, что касается кредитования этого вопроса, я хотела, ну, чуть позже детально остановиться, вообще с чего начинать, и тогда я уже остановлюсь и о компенсациях. Я детально расскажу пошагово, может быть, телезрителям это поможет, конкретно вот что надо делать, с чего начинать, чтобы взять именно кредит на ОСББ. Поэтому, когда вы мне дадите слово, я детально, подробно расскажу об этом. Ну, у нас есть представники, керівники двух ОСББ областного центру, які, власне, уже знають на практиці, що таке енергозберігаючий кредит. Я б хотіла, щоб ви розказали, ну, власне, наскільки зараз мешканці, спочатку, щоб ви розказали, на що брався кредит, так, ну, які послуги ви отримали, і як мешканці відчули покращення в платіжках, ну, звичайно, зокрема, по сумах до і після енергозберігаючих технологій впровадження. Будь ласка, пані Лариса. Я хочу підтвердити ті, все, що говорили на теорії, я хочу вже перевести в практику, в цифри. Це ОСББ «Молочник», вулиця Народицька, 15. В червні місяці ми отримали кредит на суму 117 844 гривні. Кредит ми брали на придбання 30 блоків вікно і двері і одного вікна, тобто 31 блок.
відразу, правда, першими облдержадміністрація відразу в червні ж місці нам відшкодувала 10 тисяч гривень, була першими. Наступний крок через місяць, в серпні, нам відшкодувала держава 57 тисяч 200 гривень. Тобто, дійсно, був розрахунок, ми надали довідки, скільки людей отримує, мешканців будинку отримують субсидії, і з розрахунку у нас вийшла сума від 117 тисяч 57 тисяч. І ми брали відтермінування, банк нам дав відтермінування на 2 місяці. Тобто, якщо ми в червні взяли кредит, то перше тіло кредиту ми мали сплатити в серпні місяці. Ну, ми розуміли, що нам вже трошки відшкодують, і нам буде краще, легше це сплачувати. Це в цей час, коли йшли більші проценти, це 2400-2500, своє плече підставила нам Житомирська міська рада. І повністю всі проценти, і червень, і липень, і серпень, ці більші такі, коли ще не було компенсації державної, сплачувала Житомирська міська рада. І впродовж наступних часів до грудня місяця. В грудні місяці приймається нове рішення виконкому про те, що ОСББ має право вибору або компенсацію брати проценти кредиту, або тіло. Але в разі такому моєму випадку, як я вже брала проценти, починається з червня по грудень місяць, я вже вибрала певні проценти, то там є такий пункт у Житомирській міській раді про те, що можна вирахувати, суму вони не дають, компенсацію 30% від отриманого кредиту. І тому я в грудні місяці відняла, вирахували разом з представниками Укргазбанку, так як ми їхніми є клієнтами, ми вирахували про те, що яка сума становить 30%, це становить 35353, відняли ті проценти, які мені вже сплатила Житомирська міська рада, це становить 9323 гривні, і 26029 гривні Житомирська міська рада компенсувала як залишок до 30%. І в результаті 117 тисяч, в яких я взяла в червні місяці, у грудні в нас залишилось 17 тисяч гривень. А тепер хочу коротко сказати, який ефект для і що дало це для мешканців. В першу чергу я хочу сказати про те, що є таке слово кредит, яке лякає трошки мешканців. І мені прийшлося особисто, як голові ОСББ, із листопада 2015 року по червень місяць 2017, з листопада 2015 року по червень 2016 року проводити роз'яснену роботу з мешканцем про те, що все буде добре, не переживайте, в заставу ми не даємо ні квартири, ні будинки, нічого, ні підсобних приміщень, що абсолютно нічого не потрібно давати і що будуть результати гарні. Тому я потратила такий час лише для роз'яснення роботи. Після того, як ми встановили вікна, ми провели косметичний ремонт зразу в будинку, і наш перший плюс – це те, що, звичайно, як би хто не говорив, теплі кредити – це дуже приємно, добре, але косметичний вигляд наших під'їздів став набагато краще. Це перше. Друге, це наша ціль була, чому ми брали кредити – це забезпечити певне освітлення в під'їздах. Тому що, ви розумієте, за тих 20 років чи 25, яких ми ж там прожили в цьому будинку, кожен десь якесь вікно побилося, жестю забили, ще чим заклали, і освітлення того певного, якого мало бути, немає. У мене всі фото я собі зробила на пам'яті і можу в будь-який час показати, продемонструвати в будь-якій програмі. Тому це освітлення в під'їзді. І комбінуючи ще деякі енергозберігаючі технології, це ми встановили світодіодні лампочки плюс регулятор світла. І я хочу назвати чітко цифри. Ми сплатили у березні 2013 році використали 1461 кВт, а в результаті трьох заходів, ще раз повторююся, встановлення вікон, які менше світло появилося, в результаті ми раніше автоматично виключаємо світло і пізніше його включаємо, регулюємо постійно, ми, ще раз повторюю, в березні 2013 1461 кВт, а в березні 2017 – 148 кВт. Якщо врахувати, що цифри в гривнях були, ціна електроенергії 0,41, 0,60,
0,99, гривня 29, а на сьогоднішній день гривня 68. Вже перерахувати в цифри і в гривні це не важко. От і конкретний результат, все в цифрах. Ви ще плануєте брати кредити? Обов'язково ми плануємо брати кредити. Нас трошки, ми планували в цьому році взяти на утеплення. І трошки нова постанова у нас, що треба мати лічильник зареєстрований, і нас це зупинило. Ми зараз плануємо в першу чергу лічильник, регулятор тепла, і наступний крок – це утеплення будинку. Скільки зараз лишилося, скажімо так, до повернення? Якщо... 17 тисяч. Мешканці, які суми, якщо взяти по всіх квартирах? Щомісяця, припустимо, квартплата, я так розумію. Так, справа в тому, для нас була умова така, що для того, щоб взяти кредит, нам потрібно було банку показати, що ми будемо платити ізначально. Так як в нас... трошки там смішний кредит, такий тариф, гривня 90 і ремонтний фонд зовсім невеликий. Тому в нас не було з чого брати, в нас все було розрахунки, чітко заробітна плата, всі послуги. Тому ми збільшили рівно в два рази ремонтний фонд перед тим, як брати кредит. Ми, як сказати, дали обіцянки, обґрунтували перед тим, як брати кредит, ми обґрунтували, зібрали загальні збори, зібрали підписи, тому що ж тільки з дозволу мешканців можна брати кредит по-любому. У мене було біля 77% підписів зібраних мешканців на те добро, щоб ми взяли кредит. І заодно воно все проходило одним протоколом загальних зборів на підвищення тарифу на ремонтний фонд. Тому враховуйте, що приблизно за це все зараз сплачують мешканці 10 гривень в місяць. Так, грубо сказано. Ну, тільки ще ви розумієте, що однокімнатний трошки менше, так, там 7-8 гривень, а чотирьохкімнатний, трьохкімнатний там 12 або 13 гривень. Але в середньому, якщо взяти, це 1140 гривень на 114 квартир. Ну, я беру в середньому, щоб люди розуміли, це 10 гривень в місяць з квартири. Угу. Пане Олександре, тепер ваш досвід, на що брали кредит? Ми брали кредит на електричні сіті. Оскільки дому 51 год, значит, сети были просто в ужасном состоянии. Мы поменяли полностью электрощитовую, поменяли всю проводку по подъездам, по подвальным помещениям, поставили тоже ледовские лампочки, поставили датчики день-ночь, так называемые, для наружного освещения, поставили датчики на движение внутри подъездов. Все это нам сэкономило ровно в половину того, что мы тратили раньше. Я не готов сейчас назвать конкретные цифры, так как не совсем, скажем так, подготовился в меру того, что не было времени. Я скажу одно. Значит, то, что мы взяли на 74 квартиры, то, что нам сразу же компенсацию выплатила область, потом компенсацию выплатило государство на материалы, которыми работали подрядчики, и компенсацию мы получили от города. Благодаря всем этим компенсациям нам осталось платить всего-навсего 1/3 от первоначальной суммы кредита. Но у нас дом меньше, поэтому у нас получается немножко больше... на отдельную квартиру. Причем мы взяли больше потому, чтобы быстрее выплатить этот кредит. Мы брали кредит на 5 лет, но по всем расчетам, получив компенсации все и немножко увеличив резервный фонд, вот мы, я думаю, выплатим кредит за 2-2,5 года. Потом будем двигаться дальше, тоже будем брать кредит на окна, тамбурные двери и так далее. Все-таки это тепло, которое стоит нынче дорого. Его надо сохранять. От пані Лариса говорила, що довго вмовляла мешканців. Ну як довго? Просто проводила таку скрупульозну роз'яснювальну роботу. Наскільки ваші мешканці були готові і наскільки люди от тепер оцінили той результат і вже не бояться наступних енергозатратів? Ну, правильно сказала колега, то, що люди бояться слова кредит самого, як... Як кажуть на українській мові, як чорт ладен. Ну, в основному, жителі підтримали. Со сторони деяких жильців вдома було дуже таке яре сопротивлення.
Ну, вместе с тем, после того, как выполнили работы и люди посмотрели, что к чему, я уже слышу нормальные отзывы, и уже это людей не так пугает. Или некоторых не пугает вообще. Ну, власне, умовно кредити діляться для фізичних осіб і для ОСББ, ЖБК. Скільки банків можуть надавати ці кредити? Я знаю, що державні лише банки. От назвіть їх, будь ласка. Це Ощадний банк, Укргазбанк і Укрексімбанк. І найближчим часом вирішується питання, що, скоріш всього, буде кредитувати і Приватбанк. Угу. Ну, у нас є представники з п'яти, з чотирьох поки що, да, вже. Ну, ті, що реально видають. Зараз вони такі, у нас по області такі цих два банки видають, оскільки Укрексімбанк поки що ще нам не давав реєстри по кредитам, що вони видавали. І у нас представники цих двох банків є. Ми так вас розділили, хтось розкаже про фізичних осіб в загальному, хтось розкаже про СББ, так, тому що я так розумію, процедура в нюансах лише суто банківських є, в залежності, який банк. Але загальна процедура, вона однакова. І от хочу почати, певно, з фізичних осіб, тому що ми зараз говорили про СББ, і ми на них більш детально зупинимося, що все-таки більше, ну, багатоквартирних будинків отримали ці кредити. Фізичні особи легше йдуть на ці умови. Чому такі кредити варто, не варто їх боятися, а, ну, навіть кажуть, що їх варто брати обов'язково для людини? На що вони можуть їх взяти? Що потрібно для того, щоб взяти цей кредит? І хто може його взяти? Ну, перш за все, подивившись сюжет, який був на початку програми, ну, мені було трошки неприємно, що, виявляється, ми провели з колегами недостатню роботу з жителями області, і далеко не всі знають про те, що такі кредити видаються, видаються вже не перший рік. Реально видані тисячі кредитів. В цьому році ми стартували 28 лютого цього року, видали перші кредити, які компенсуються державою. Перш за все, я хочу сказати, що, скажімо так, певною популярністю користуються просто кредити на утеплення навіть без державної компенсації. Тобто є Держенергоефективність. На сайті Держенергоефективності будь-яка фізична особа може ознайомитись з переліком матеріалів, по яких буде йти компенсація з державного бюджету. В разі, якщо, скажімо так, клієнт хоче отримати кредит на той матеріал, який не попадає під державну компенсацію, він такий кредит все одно може оформити і у нас, і у колег. Єдине, що державної компенсації при цьому не буде. І але такі клієнти теж є. Тобто навіть без державної компенсації люди приходять і оформляють. Аж до того, що є люди, в яких є застарілі газові котли, які споживають дуже багато газу, і вони хочуть їх просто обновити. Вони можуть прийти, купити новий газовий котел, не отримують компенсації від держави, але вони в будь-якому випадку певну економію нашій країні, скажімо так, і собі економію, і нашій державі, яка закупає газ, вони в будь-якому випадку зроблять. Тепер, що стосується самих кредитів, які компенсуються державою. Для одержання кредиту, на одержання кредиту може претендувати будь-який громадянин, житель Житомирської області в даному випадку. На момент закінчення терміну дії кредитного договору йому має бути не більше 75 років. Це в Державному ощадному банку. В Укргазбанку, можливо, там вік чуть-чуть буде відрізнятись. Але пенсіонери теж вправі одержувати такий кредит. Далі. Отже, для одержання кредиту клієнт звертається безпосередньо в будь-який магазин, отримує там рахунок-фактуру, звертається до банку з рахунком фактурою, з паспортом, ідентифікаційним кодом. Ну, в разі, якщо клієнт відмовляється від кода, тоді в паспорті є відповідна відмітка. І надає банку документи, які підтверджують доходи за останні 6 місяців. В Ощадному банку пенсію отримують більше 70 тисяч пенсіонерів і 60 тисяч жителів області отримують заробітну плату на постійній основі. Тому таким клієнтам довідку про заробітну плату подавати не обов'язково. Ми бачимо їхні доходи самі. З наданими документами, тобто перелік документів дуже простий, клієнт заповнює анкету, через певний час ми озвучуємо клієнту рішення, да, ви можете одержати такий кредит, ваш фінансовий стан дозволяє його погашати.
Тому що ми повинні враховувати, що, скажімо так, кредит має повертатись. Це одна з особливостей кредиту. І після того, як ми озвучуємо клієнту позитивне рішення, клієнт оформляє цей кредит, гроші перераховує 10%, 10% від вартості матеріалів клієнт перераховує на продавця самостійно, 90% перераховує банк на продавця. Після того, як гроші перераховані, відповідно здійснюється енергозберігаючий захід, впроваджується, клієнт нам має в обов'язковому порядку надати акт, який підтверджує, що встановлені вікна енергозберігаючі, або здійснене утеплення будинку, або придбано і встановлено інші матеріали, які передбачені держенергоефективністю. І після того, як у нас є документ, який підтверджує, що цей захід впроваджений, ми формуємо реєстр на облдержадміністрацію, формуємо реєстр на держенергоефективність, і в наступному місяці після формування реєстру на банк надходять кошти, які ми спрямуємо на погашення тіла кредиту. Відповідно, клієнту відсотків сплачувати менше. Коротко, умови звучать таким чином. Сума кредиту до 90%, до 90% від вартості товару, термін кредиту до 36 місяців, відсоткова ставка 17,99% річних. 17,99% річних. Ми відсоткову ставку зменшили в порівнянні з минулими роками. Тобто раніше ми видавали під 24,5%, зараз видаємо під 17,99% річних. При оформленні клієнт, звичайно, сплатить банку одноразову комісію. Комісія є одноразовою, дозволяється дострокове погашення кредиту. Я можу точно сказати, що умови надзвичайно лояльні для клієнта, і, скажімо так, таких умов і в Державному ощадному банку, і в Укргазбанку умови приблизно однакові. Таких умов ніхто ніде не може отримати. Люди, які оформляють кредити в магазинах, реально переплачують приблизно в 4-5 разів більше, ніж одержуючи такий кредит, навіть без державної компенсації. При одержанні державної компенсації мова йде, звичайно, про або безвідсотковий кредит, багато клієнтів погашають достроково кредити, маючи таку можливість, тоді мова йде взагалі про чисту економію. Мені підказують, що у нас є телефонний дзвінок, будь ласка, слухаємо вас. Алло? Доброго вечора. Добрий вечір. Ви знаєте, як ви все гарно розказуєте це все, але ви мені скажіть по-чесно. От дивіться, от ви берете кредит, от СББ робите все, я маю вдома. А як же гроші, хто ж тоді віддаєте? Ви з кожним мешканцем кожної квартири заключаєте договір на цей кредит, якщо береться? Це по-перше. От дивіться, от СББ бере кредит, там вікна, під'їздом, двері. Там стіни обклеюють, щоб було тепліше. Ну цей же ж кредит береться на всіх мешканців, на всі 60 квартир, якщо будинок п'ятиповерховий, на 4 під'їзди, 60 квартир в ньому. Чи як воно береться? Як це тоді гаситься? От розкажіть, от я все розумію, тільки не можу одного поняття. Скажіть, 10 гривень у місяць платять. Я розумію, ви в ЖЕК занесли, чи ви чи все занесли, в Комінерго. А у вас як воно виходить? І знаєте, є обчизинні, які вже пішли в СББ, і які на борги мають обчизинні. Лічно знаю за такі одне обчизинні, які в СББ і боргів кучу мають. Дякуємо вам. Так, ось пані Лариса. Дивіться, на основі рішення загальних зборів голова правління, ну, наприклад, я, маю право підпису в банку, маю право печаті, так? І, як я говорила, те, що ви особисто сплачуєте квартплату, ну, або ще ремонтний, плюс ремонтний фонд, наприклад, у нас є. Можливо, у вас немає ремонтного фонду, то це квартплата. І з тих коштів, з квартплати вашої, сплачується тіло кредиту. Зрозуміли? Я як голова правління перераховую гроші, так як за сміття, як за електроенергію, як за інші послуги, так само таким чином по перерахунку сплачуємо кредит. Просто може, я так розумію, бути інше, ну, за узгодженням інша квартплата, так встановитись, просто інша сума, ну, перед цим, і потім люди платять квартплату, і знають, що з цієї квартплати платиться і за кредит. Так, так. Все просчитывается. Подписывается один кредитный договор с УСББ. УСББ – это юридическое лицо. И делегует полномочия кредит выдается УСББ. Не каждому члену УСББ, а именно
на юридическое лицо? Почему собираются загальные сборы и 2/3 голосов принимают решение общее? То есть все жители этого дома, да, 2/3 должны принять положительное решение. И уже голова ОСББ с этим решением идет в банк. И на основании этого решения уже дальше будет рассматриваться этот кредит и подписываться один кредитный договор, не с каждым членом. І обґрунтовується, ще раз повторюю, чи є з чого платити, чи є залишок, якщо у вас квартплата повністю буде витрачена на заробітну плату, на сміття, на електроенергію і у вас не вистачає коштів, то банк такому ОСББ кредит не видасть. Потрібно або підняти трошки квартплату на якихось пару копійок і обґрунтувати цифру, або так, як наше ОСББ зробило, підняло ремонтний фонд і обґрунтувало про те, що в нас будуть кошти сплачувати кредит. Ще якщо закінчити з фізичними особами, якщо брати ОСББ, там є якась пільгова умова, отримуючи субсидії, там збільшується процентна ставка погашення кредиту саме державою. Для фізичних осіб такого немає. Тобто це не зовсім. Я скажу, що хочу ще раз повторити умови компенсації, які були озвучені на початку програми. В разі, коли ми говоримо про утеплювальні матеріали і вікна, енергозберігаючі вікна, тоді компенсація від держави складе 35% від суми кредита. В разі, якщо ми говоримо, незалежно від того, чи є субсидія, чи немає субсидії, в разі, якщо ми говоримо про твердопаливний котел, тоді, в разі, якщо субсидії немає, компенсація складе 20%, але не більше 12 тисяч гривень. В разі, якщо клієнт є субсидіантом, тобто держить субсидії, то тоді компенсація складе знову ж таки 35%, але не більше 12 тисяч гривень. Ну, давайте ще поговоримо про ОСББ, умови отримання кредитів ОСББ. Тому що, я повторюся, фізичні особи легше йдуть, тому що вони самі на себе відповідальні, а ось наша глядачка теж зателефонувала, і от сукупно зважитись на це. Розкажіть, будь ласка, що потрібно зробити тим керівникам ОСББ, мешканцям, які мають ОСББ, для того, щоб отримати цей кредит для свого будинку? Я хочу сказати, що не треба боятися этого слова «кредит» на ОСББ. Потому что фактически, с учетом всех компенсаций, ну, я даже не знаю, и кредита вообще не остается практически. Буквально он закрывается там, и тело, и проценты, все компенсируется. Что говорит детально, да? Допустим, только за первые два месяца, январь и февраль 2017 года, 8 ОСББ уже прокредитовались в Укргазбанке. Только за два месяца этого года. Это все ОСББ, которые вот, находятся в основном Житомир, ну и часть по Житомирской области. Я могу назвать даже название тех ОСББ, то есть вы же все тоже общаетесь, в принципе, все друг друга знаете, все мы встречаемся тоже голову ОСББ на семинарах и совещаниях, обучениях, и те, кто еще не прокредитовался, да, то могут просто спросить у своих коллег, а как они. Ну, то есть, и понятно будет, если у них есть уже положительный опыт, и они говорят, что это эффективно, хорошо, да, то тогда, наверное, это так и есть. Потому что если бы они не получали бы компенсацию, не понимая, и понимали бы, что это невыгодно, никто бы дальше не шел. А так идет такая цепочка, в месяц приходит 5-6 ОСББ с документами, которые хотят прокредитоваться. Да. Вернусь, за первые два месяца вот Укргазбанк прокредитовал на сумму 1 400 000 гривен. Вот. Из них один кредит взял на утепление дома. То есть это большой кредит был на 700 тысяч гривен. То есть из этих восьми один взял полностью на утепление. А теперь что делают головы ОСББ для того, чтобы взять этот кредит? С чего надо начинать? Начинать надо с собрания членов ОСББ. То есть все собираются, жители дома, и на общем собрании должны 2/3 голосов принять решение о кредитовании. В этом решении должно быть четкое понимание, на что хотят члены ОСББ кредит. То ли это окна, это двери, это освещение, или это индивидуальный тепловой пункт, или это утепление всего дома. То есть все это мы кредитуем, на все это мы даем. Все это подходит под компенсацию. Значит, собрались, да, обсудили на что, то есть цель
определили. Дальше должны члены ОСББ понимать, какая у них платежная дисциплина по дому. Потому что платежная дисциплина должна составлять не менее 75%. Угу. То есть это должны быть сознательные люди, которые хотят жить лучше, которые хотят жить в хороших условиях и плюс энергоэффективно и платить меньше при этом. То есть жить лучше и платить меньше. То есть они четко это должны понимать. Вот, когда подписали протокол собрания членов ОСББ, уже глава ОСББ приходит в банк и предоставляет определенный пакет документов. Он небольшой. То есть там собираются справки, опять-таки, о платежной дисциплине, о количестве субсидиантов. Для чего это делается? Для того, чтобы получить как больше компенсацию из госбюджета. Потому что уже, как мы говорили, да, компенсация из госбюджета от 40 до 70% тела кредита. То есть вот, если вы 100 тысяч, например, взяли кредит, то до 70 тысяч вам может вернуть государство. Это зависит в том числе и от субсидиантов. В среднем, опять-таки, как вы говорили, цифра где-то компенсации от государства тела кредитов – это 55%. Вот мы тоже считали, у нас достаточно много этих кредитов. То есть где-то 55%, как показывает статистика. Ну, плюс 10 еще да, с области. Это первое, я сказала, угу. Только госбюджет – это тело кредита. Плюс вторая компенсация идет от областного бюджета. Да, это 10% тоже от тела кредита. Раньше была ограниченная сумма, максимальная там 10 тысяч. Теперь все, убрали граничную сумму, 10% от тела кредита, еще областной бюджет. И городской бюджет, опять-таки, третий вид компенсации, тоже внесли очень позитивные изменения, благодаря которым, если мы все будем все складывать эти компенсации, кредита получается не и нет, его реально не остается. Потому что городской бюджет уже предлагает или 30% от тела кредита, или же все проценты. Либо 30% тела кредита, либо те проценты, которые должны платить члены ОСББ. Условия, которые вот предоставляет Укргазбанк, да, это сумма кредитования от 10 тысяч гривен до 10 миллионов. Срок кредита до 10 лет. То есть, допустим, такой большой кредит на утепление дома, да, это ну, достаточно там большая сумма, то ее можно брать до 10 лет. Но, как правило, ни одно ОСББ на такой срок не берет, потому что ну, закрывается это все буквально там год-два и все. Но, тем не менее. Значит, еще такое есть нововведение и очень полезное. Брать этот кредит могут даже вновь созданные ОСББ. То есть не надо там, чтобы оно просуществовало год, два, три или там полгода. Вновь созданные, организовались, создали ОСББ, и уже вы можете идти за новыми окнами, дверями, индивидуальным тепловым пунктом. Мы будем рады вас видеть. Вот. Что еще такое самое основное? До речі, наскільки я знаю, в минулих роках був якийсь окремий перелік, тобто з ким співпрацюють, ну, з якими магазинами співпрацюють, от де можна брати по кредитах, де ні, чи такого не було? Ні, такого ні. Тобто будь-який постачальник, який зручний да. людині або да. ОСББ вибирається і потім... Так, але це має бути, якщо це вікна, то вони мають бути чітко енергоефективні, дійсно, тому що енергоефективні із держави мають право прийти і перевірити, чи це енергоефективні вікна чи ні. І приходять з банку до мене приходили, да. також перевіряли, встановлені, як встановлені, чи вони енергоефективні. Тобто, по-любому, це захід має бути саме енергоефективний. Є список обладнання, яке підлежить... Є якісь нормативи, так? Да, тобто, обов'язково, яким... которым должен соответствовать, потому что это в первую очередь, почему он и называется именно енергоефективний кредит. Це треба брати у постачальника ці документи, щоб... Да. Він має надати, якими параметрами да. є, от вікна, двері. Да. Там. Да. Я прошу вибачення, от в мене чітко написано, вікна з двокамерними склопакетами з енергозберігаючим склом. Тут чітко вже чітко прописано, що ми беремо. І потім вони розуміють, ті, хто роблять, що в будь-який час прийдуть і перевірять. Проблем із перерахування коштів від держави. Не ні, виникає. Тобто ні. люди більше бояться, можливо, що от може десь на якомусь етапі хтось не перерахує кошти, а вони якби відповідальні за кредит. Опять-таки, не треба боятися, я вже повторюсь, да? є достатньо багато ОСББ, які вже прокредитувались. І щоб не бути голословними, там, або говорити, от представник банку, там, може бути, говорить так, а потім не візьме. Спрашивайте у своїх колег.
все, ну, возмещается, предоставляется реестр, на следующий месяц идет возмещение. Поэтому пересчитываются графики, переподписывает глава ОСББ, и все, и платится вот по 10 гривен. И таких у нас очень много ОСББ. Вот у кого-то тариф повысился на 10 гривен, у кого-то на 8, у кого-то на 12. Но что такое, если взять, поставить, допустим, красивые окна и двери в подъездах, да, и, ну, что такое 10 гривен в месяц с квартиры по нынешним ценам? То есть это фактически ведь ничего. Я хочу ще додати, що до мене багато вже приходило представників ОСББ, і я запрошую, будь ласка, в будь-який час можете прийти, в мене двері відкриті, в будь-який час можна прийти, і я поділюся досвідом. Якщо потрібно, там, чи по бухгалтерії, як отримати кредит, чи показати вікна, будь ласка, ми відкриті, до мене багатьох вже приходило в минулому році, і я всіх запрошую, хто бажає, будь ласка, приходьте. Відмови були? Ні, відмови не було. Для ОСББ не було? Ні. Для фізичних осіб? Для фізичних осіб можуть бути відмови. Такі відмови є і у всіх банках. В разі, якщо у клієнта є негативна кредитна історія, то, звичайно, такому клієнту ми відмовляємо. І все? Це єдина умова? Це основна причина. Є моменти, коли клієнт, на думку банку, не може платити ту суму, яку він хоче взяти в кредит. Тобто, да, якщо у клієнта невеликий офіційний дохід, а він хоче отримати там 50 тисяч гривень, то ми просто таку суму йому не видамо і запропонуємо зменшити суму кредиту, поміняти частину, наприклад. Угу. Тобто такі випадки теж є, і до цього треба відноситись серйозно. Я хотіла би, якщо можна, доповнити, іменно ви спросили про негативне рішення о кредитуванні ОСББ. Коли к нам приходить ОСББ, да, ми розуміємо, що вообще цель нашего государства в целом, и сейчас идет такой основной аспект, основное направление, это вообще все проекты, связанные с энергоэффективностью. Поэтому мы, как сотрудники банка, в первую очередь понимаем, что мы должны помочь ОСББ взять этот кредит. И если есть какие-то нюансы и моменты, да, то мы подсказываем, например, вот здесь сделайте резервный фонд, вот здесь увеличьте там тариф. То есть мы подсказываем, как сделать так, чтобы в конечном итоге было положительное решение. Поэтому, наверное, у нас и не было отрицательных. Поэтому все, кто желает, пожалуйста, приходите, мы вам поможем, расскажем, окажем как консультативную, так и практическую помощь. Якщо взяти, ми не говоримо про власників приватних будинків, це питання більше про буде стосуватися тих людей, які живуть у багатоквартирних будинках, які там входять в ОСББ. Що вигідніше брати кредит? ОСББ чи фізичних осіб? От, ну, правильніше, можливо, чи не можна так ставити можна питання? Можна брати паралельно. Дивлячись на що, так. Треба брати паралельно можна. Якщо на свої особисті вікна, будь ласка, в квартирі, бери паралельно. У мене багато мешканців, яким я розказала, і ви на практиці нашого ОСББ поставили в себе на зберігаючи вікна. Розумієте? Да. Вони вже побачили, що кредит працює, і в мене дуже багато мешканців після встановлення в під'їзді поставили в себе по кредиту. Да. Вибачте, навіть як ви бачили по телебаченню, що не всі знали про це. Угу. А коли провели роз'яснену роботу, і вони, а що таке є, та, говорю, є, будь ласка, йдіть і беріть. Да, звичайно, нічого не заважає взяти ОСББ і паралельно жителям даного будинку окремо. Банк не видає кредити на утеплення квартир в багатоквартирному будинку, не видає кредити на утеплення матеріалів для квартир. Він видає на, скажімо так, на заміну вікон, видає на заміну... Ні, утеплення фасадів теж. Утеплення фасадів. Це ОСББ повністю утеплення? Ні, я кажу для фізичних осіб. Якщо ви хочете частково утеплення фасаду, банки не кредитують. Банки кредитують ОСББ для такої цілі, для того, щоб був утеплений весь будинок, щоб це було комплексне рішення. І це правильно, тому що там десь вода затікає, там і фасад має бути одного кольору і так далі. То це правильно. Разница температур на швах. Так, звичайно. И поэтому идет даже небольшое разрушение дома, если частично утеплен. Поэтому только полностью. Поэтому здесь надо ОСББ. Надо четко разграничивать, понимать, где лучше пойти по кредитованию ОСББ, а где просто как физичная особа. Если мы говорим об дверях, угу, входных, да, о окнах, подъездных, о освещении в подъездах, да, об утеплении всего дома, всех фасадов, об индивидуальном тепловом пункте, да,
об, допустим, ремонте крыши, то это кредитование ОСББ. И это эффективнее. А если уже физическое лицо хочет, допустим, поменять окна в своей квартире просто, да? Не в подъезде, блок, там. Балконный блок и окна, то это уже будет кредит как физического лица. То есть четко мы должны понимать, что мы хотим и для чего. Або радіатори з автоматичними регуляторами, да. точно так же фізична особа візьме. Але коли фізична особа хоче утеплити свій приватний будинок, то, звичайно, вона купує матеріали всі для утеплення даного будинку, і дахів, і підвалів, всі матеріали кредитуються. Ще раз повторю, держава свої зобов'язання виконує. Якщо клієнт взяв 10 тисяч гривень, то він сміливо може розраховувати, що 4,5 тисячі гривень за нього заплатить держава. Десь тисячу гривень заплатить область і 3,5 тисячі заплатить бюджет нашої держави. Тому, відповідно, залишиться 5,5 тисяч, з яких вже людина має розрахуватися. Да. Закінчуючи наш ефір, якщо людина прийшла, може таке бути, що їй скажуть, гроші, на жаль, закінчились на кредитування програми на цей рік і чекайте наступного року. Наскільки обмежена така можливість отримання? Було таке? Да, в кінці року. В минулому році було таке, один місяць закінчились кошти, але на протязі цього місяця обласна рада виділила знов кошти, і клієнт, допустимо, получив відшкодування не з затримкою в один місяць. Це максимум, що було. А так відшкодування було в місяць. Це щодо обласної ради. Це в області. А в державі було таке, що був період, трошки не був. Був період. З кінця липня до початку жовтня місяця компенсували тільки область. Ті кредити, які ми видавали, і колеги видавали. Це стосується фізичних осіб, тільки фізичних, опять-таки, був короткий період, коли компенсували. Але клієнти всі про це знали, і, звичайно, хто розраховував тільки на невелику суму компенсації в розмірі тисячі гривень, вони такі кредити оформляли. Хто хотів дочекатись більшої суми, вони чекали і оформляли їх в жовтні-листопаді минулого року. По ОСББ не было таких периодов, то есть в любой момент, в прошлом году, целый год, и, естественно, и в этом году также не было никаких задержек, ничего, и прекращения кредитования тоже не было. Не было. Что касается именно ОСББ, приходили, обращались, брали і дуже оперативно, швидко отримали ці кредити. Так. Отож, програма енергозберігаючих кредитів вже стартувала, нею вже можна користуватися. Процедури, механізми, досвід ми сьогодні спробували розповісти. Кому цікаво, можна знайти інформацію і на сайті, і підійти безпосередньо до працівників банку. В будь-яке відділення державних банків, які 4 зараз надають кредити Укргазбанку. Надають 2 поки що. В області нашій, так. В Україні Укргазбанк, Ощадбанк і Укрексімбанк. Так, що і майбутньому планує приєднатися Приватбанк. Слідкуйте за інформацією і нагадаю, що сьогодні розібратися із кредитною темою, державною програмою урядовою нам допомагали начальник відділу аналізу та прогнозування соціально-економічного розвитку Департаменту економічного розвитку, торгівлі та міжнародного співробітництва облдержадміністрації Максим Маслюківський, керівник ОСББ «Молочник» пані Лариса Жигадло, керівник ОСББ «Шевченка-12» а пан Олександр Мотовиловець, представник, заступник директора Житомирської обласної дирекції «Укргазбанк» пані Вікторія Дмитрієва та заступник начальника обласного управління «Державний ощадний банк України» пан Микола Шульга. Ефір провела Ольга Степуренко. Дякуємо, що були з нами.